Перебуваючи з робочим візитом в Богуславі, голова Київської ОДА Михайло Бно-Аріан незаплановано відвідав нашу богуславську лікарню. Такі візити до закладів охорони здоров'я дають більш ясну картину, а саме використання коштів, доцільність утримання приміщень, в якому вони реально стані, і медичне оснащення лікарень. Всюди на кількості лікарності. Я розумію, що взимку трохи більше. Але це факт. Махіни стоять і напівпусті. Але далі в тому, що це все утримується кошти. Скільки лікарні коштує район? Лікарня коштує, ну, недалеко не дешево. Получається, десь біля 20 мільйонів. Це без субвенції, яку дає державу. Ну, без зарплати. Без зарплати. Тобто 20 мільйонів ви отримуєте лише будинок. Головний лікар Валентин Шинкаренко особисто провів та показав відділення. Та поділився однією із проблем – це молоді кваліфіковані кадри. Є заявки, повністю направляються спеціалісти. Ну, вони от інтернатуру пройшли, навіть жителі Києва. Два або три роки пройшли інтернатуру за кошти місцевого нашого бюджету. А доїхати не доїжджають. От не приїжджають і все. І нема ніякого впливу. Раніше було три роки. Відпрацювати треба. А зараз ніякого. Єдине, що ми складаємо угоду між будучим доктором, що він зобов'язаний три роки відпрацювати. Але цю жінка приїхала, хірург, вона вийшла замуж за хірурга в обласної лікарні. Пройшли по відділення для лікування дорослих і оглянули дитяче відділення. Напевно, 6-7 районна лікарня, яку я завжди приїжджаю в район, заїжджаю. Ну, вона не очолює антирейтинг, точно. Все, ну, чисто, вони ж мене не чекали. Тому я це завжди роблю, я приїжджаю, я дуже несподівано заїжджаю в район, ну і в район лікарні. Ну, все чисто, ну, звичайно, там є різні умови. Але питання в тому, що єдине ключове сьогодні те, що я побачив, знову ж таки, напівпуста лікарня. Я розумію, що п'ятниця вечір, що люди хочуть всі додому, ніхто в лікарні не хоче проводити час. Але це велике питання з точки зору там управління всього. А так чистота, я не побачив і, ну, мені здається, що більш-менш і багато палат з більш-менш нормальним ремонтом. Це факт. Вся система закладів охорони буде оптимізована. Ну, тому що, ну, от не може витрачати район на лікарню там п'яту частину бюджету. Це не малі гроші і все рівно до, як вам сказати, мені здається, краще людям отримати максимально якісну послугу, навіть якщо потрібно їхати там 10, 15, 20 кілометрів. Питання в тому, що це не популярне політичне рішення. Але ми з цим працюємо, подивимося зараз. Реформа йде. Я думаю, що наступний рік буде дуже переламним з точки зору початку всього цього. Гроші дійсно повинні ходити за пацієнтом. А далі, вже треба думати, чи може громада собі дозволити мати утримувати лікарню. Це насправді зараз буде ОТГ створено, ну вже створено, зараз буде цей процес іти. І зараз треба відповісти на єдине просте питання, чи громада має змогу утримувати таку лікарню, чи вони будуть з іншими громадами об'єднуватися і робити спільний заклад, але дуже якісного рівня. По завершенні візиту на Богуславщину голова Київської ОДА Михайло Бно-Ар'ян поділився своїми враженнями. Ну, підприємства гарні, мені дуже приємно, що тут підприємство з доданою вартістю. От ми сьогодні були на підприємстві з і сільськогосподарського, яке виробляє сільськогосподарську техніку, машинобудівне підприємство, і на підприємство, яке випускає текстиль, на відомий в усій країні, і сільське господарство ми сьогодні дивилися. Тобто приємно, що економічний уклад він різноманітний тут, що не лише сільське господарство, але треба займатися. Місто, я проїхався, мені не сподобалося, в якому стані, відверто кажучи. Ну, це я вам кажу відверто. Ви маєте на увазі дороги? Ну все, ну тротуари, ну розумієте, от або є господарник, або його немає. От тут я зайшов, видно, що за лікарню дивляться. Розумієте? Є в лікарнях приїжджаєш і видно, що за лікарню не дивляться. Те ж саме в місті. Або є господар, або його немає. От я просто я проїхався по дорогу, я ж там не пройшовся. Ну, в мене виникли питання.